Перебігали дорогу поза межами переходу і потрапили під колеса. У Рівному автомобіль збив двох жінок. Сталося це зранку 9 серпня на вулиці Степана Бандери. Поруч із місцем аварії знаходиться підземний перехід та нерегульований пішохідний перехід. Однак пішоходи вирішили скоротити дорогу. Більше дивіться далі у сюжеті. Розкидані речі та взуття, а поруч карети швидкої допомоги. На вулиці Степана Бандери у Рівному під колеса авто потрапили відразу дві жінки. Одну жінку госпіталізовано в стабільному стані в реанімаційне відділення, інша жінка відправлена на міський травмпункт для того, щоб її загіпсували і скерували на амбулаторне лікування. Жінка, яка знаходиться в реанімації, у тяжкому стані. Допомога лікарів знадобилася і водію. Водій доставлений був з артеріальною гіпертензією, поки що обстежується. За результатами огляду на стан сп'яніння, він був тверезий, утім у нього також відібрали біологічні зразки. Поліцейські, які проводять досудове розслідування, кажуть, ймовірно, аварія сталася через те, що дві жінки вирішили скоротити дорогу, хоча поруч були пішохідний та підземний переходи. Тут підземний, ось пішохідний, я по ньому тільки що перейшла. Поліцейські на місці події встановили, що 32-річний водій автомобіля «Фіат» на проїзній частині допустив наїзд на двох жінок 68 та 78 років, які перетинали проїзну частину поза межами пішохідного переходу. Наразі усі обставини аварії встановлюють правоохоронці. Водію може загрожувати штраф або ж 3 роки за ґратами. До слова, через декілька годин після цієї ДТП ще одні пішоходи також вирішили перебігти дорогу перед машинами у невстановленому місці. Щоправда, уже на іншій вулиці. І там правоохоронці виписали їм постанову. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.